Так, ну що, усі, напевно, охочі приєдналися. Тоді всім привіт. Мене звати Марія. Я член Харківського осередку Ліги студентів АПУ. І сьогодні ми поговоримо на тему захист прав інвесторів в житловому будівництві. Наш сьогоднішній спікер Артем Сірик, адвокат у сфері нерухомості, сімейного та адміністративного права. Пане Артеме, вам слово. Всім добрий вечір. Бачу, велика кількість сьогодні зібралася. Прям всі помістилися на онлайн платформі для лекцій, можна так сказати. Дуже радий, що дійсно така зібралася велика кількість бажаючих послухати сьогодні у нас про інвестування в житлове будівництво. Спочатку представлюся. Марії, дякую велико. Вона вже, в принципі, все сказала за мене. Не буду повторятися. В першу чергу, давайте визначимо порядок, ми будемо з вами сьогодні спілкуватися. Власне, сама моя доповідь, лекція, вона буде розбита на такі три блоки. І моя лекція не буде монологом, це буде у нас діалог, тому від вас я попрошу максимальної і уваги, концентрації, але і також і відвертості. Тому по результатам кожного блоку я буду, наприклад, ви говорите, що перший блок завершений, другий блок завершений, третій блок завершений. Можна буде задати питання в контексті даного блоку. Так що не соромимося, задаємо питання. Спочатку по цим трьом блокам давайте будемо задавати питання чисто по даній тематиці. А в кінці вже самому, я думаю, якщо є якісь питання більш плюс-мінус якісь загальні, можете також їх задати, в принципі, да, у вас є така можливість. В принципі, якщо все окей, все зрозуміло, можете мені подати якусь там ладонька вверх, щоб я розумів, що всі зрозуміли, і все окей. Так, один вогонь є, да, так. Зараз ми всі отримаємо. Що, половину отримаємо, розпочинаємо. Щоб я розумів, що всі готові, ніхто не сидить там просто чай не п'є і виключив звук. Так, супер, супер, дякую, активність дуже гарна. Добре, тоді поїхали. Тема захист прав інвесторів у житловому будівництві. Від себе скажу, обожнюю тему нерухомість. Дана тема дуже класна, цікава є. І я думаю, що ми всі з вами з користю проведемо даний час. Даний час – це десь буде плюс-мінус одна годинка, але в залежності від вашої активності, тому що якщо у вас буде дуже багато питань, то ми будемо їх опрацьовувати, може трішки затримаємося. Добре, тоді розпочинаємо, але в першу чергу давайте свою доповідь я розпочну вже відразу із запитань, тому в даному випадку відповідь можна надати голосовим повідомленням, або можна написати, я його прочитаю. Там або Марія його прочитає, або я його сам прочитаю. Добре, все зрозуміло. Сподіваюсь, що всі зрозуміли. Ну, давайте головне запитання, в принципі, як ви на сьогодні вважаєте, чи який стан у нас інвестування прямо от зараз, інвестування в житлове будівництво, на вашу думку? Можна там, я так розумію, спочатку підняти руку, і там уже Марія, наприклад, дасть право говорити відразу. Данило, хочеш говорити? Напевно, до війни було прям дуже активно, мені здається. А зараз така активність спадає, і, можливо, ну, прям дуже-дуже спало, мені здається. Особливо там Київ, Харків і ось такі регіони. Да, дякую. Можливо, там на Заході, де квартири там дорогі, де взагалі нерухомість стала дорожче, там, можливо, навпаки. Вирішив туди інвестувати. Так, і дякую. Тамерлан, хочу сказати. Ну, ми ж всі знаємо, як Дмитро Гордон збіднів на нерухомості після того, як війна почалася. І тому, я думаю, так, я погоджуюся із Данилом. Так, є. Так, всі. Ще хтось хоче сказати якась своя пропозиція? Так, ну, наче все. Да, добре, дякую, ви оба правильно відповіли. Ну, яке може бути інвестування, яке може зараз бути будівництво в час війни? Але вже, ну, у нас уже завтра рік річниця, на жаль, війни. Війна,
ну, вже є якесь у нас розуміння, як вона йде, як вона буде далі йти. З самого початку, звичайно, навіть під час війни ніякої думки було про інвестування, про нове будівництво, ну, просто забудовнику, який сенс йому нести ризики будівництва, якщо є можливість попасти ракетою, і його бізнес за долю секунди, він буде просто зруйнований, а на сьогодні це, ну, це дійсно для вкладення в будівництво, в нове, це великі кошти. Тому дійсно правильно сказано. До війни, також правильно хлопці сказали, до війни рівень інвестування дуже гарний був. Я сам практикую з міста Дніпра, Дніпро місто-мільйонник, в трійки найбільших міст України. У нас будівництво неслось дуже гарно. І бував в Києві, будівництво не... Ну, Київ це взагалі не зрівняти ні з ким. Там просто не, мабуть, уже не знаю, де знаходяться земельні ділянки, тому що таке враження складається, що будівництво у нас просто будівництво на будівництві, і інколи не розумієш, звідкіль буде забудовник отримує ці земельні ділянки, бо таке враження, наче вони їх просто... Ну, земельних ділянок, вони просто вже перерозпреділені на абсолютно всіх учасників ринку, і виникають дійсно такі питання. Добре, йдемо далі. Спочатку почнемо з демонстрації. Марія, ти можеш мені, будь ласка, дати права, щоб я включив презентацію? Пробуйте. Ага, да, да. Данило, ти адмін, так? Ну так, так, я сьогодні. Ага, так, дякую. Так, секундочку. Ага. Так, а ну скажіть мені, будь ласка, як видно вам? Все окей? Так, так, все добре. Все добренько, да? Все добре, тоді поїхали. Спочатку підемо таким позагальним питанням. Інвестування в нерухомість є одним з найпоширеніших видів розміщення накопиченого капіталу в Україні, який має свої переваги і недоліки. В цілому ми будемо, звичайно, розбиратися в цьому, які є плюси, які мінуси, ну і дійсно, які в цьому питанні є ризики. Також швиденьке ж інше питання до вас, як ви, в принципі, думаєте, є дві сторони у нас, забудовник і є у нас інша сторона, людина, яка інвестує, і ми її називаємо інвестор, яка з цих двох сторін є менш захищеною, тобто більш слабкою в цілому? Можете написати, може не відповідати, можете в чаті швидко написати. Тут, я думаю, нема сенсу відповідати. Просто напишіть. Так, інвестор, інвестор, інвестор. Інвестор. Так, все правильно. Да, дійсно, молодці. У даному випадку інвестор без сумніву є стороною, яка не захищена. Це тому, що забудовник зазвичай це юридична особа, і інколи з таким розміром статутного капіталу, яка в своєму штаті може мати від 500 чоловік, зазвичай це великий гравець на ринку, впливовий, ну і зазвичай людина, яка сам бізнес у сфері забудовництва, це не може кожна особа дозволити собі цим займатися, тому що само по собі дуже, ну і важко це робити, і потрібно мати дуже сильні зв'язки з владою, місцевою, і з центральною, ну і саме головне, сам капітал потрібний для здійснення забудовництва. Йдемо далі. Головний плюс. Плюси. В цілому інвестори частіше купують квартири на етапі будівництва, адже це надає можливість заощадити на ціні 30-40%. Що це мається на увазі? Ви купляєте, можна так сказати, майнові права, які потім трансформуються в право власності. А насправді ви, коли ви інвестуєте в цілому в ніщо. Тобто ви інвестуєте фактично в річ, яка не є матеріальною, ви її не можете доторкнутися, її немає. Ви інвестуєте в майбутнє. Що це несе за собою? Це несе високі ризики. Але
і, так би мовити, бенефіти від цього, якщо все буде добре, якщо забудовник добудує цю забудову, ви отримаєте право власності на цю квартиру чи інше приміщення, це буде дуже бізнесової точки зору, дуже буде корисно. І ну, дійсно, ви замість того, якщо ви купите вже на іншому етапі, коли вже добудовано, це буде одна ціна, а до забудови це буде зовсім інша ціна. От і заощадження на ціні 30-40%. Ну і далі те, що ви вже раніше вклали на момент забудови, уже коли добудується, вже є у вас об'єкт, ви оформили право власності на це все, ви можете далі її перепродати і ось ви вже отримаєте оці 30-40%. Тобто дуже, дуже вигідно, дуже вигідно. Головний мінус це може бути в нас виявитися в зупинці будівництва об'єкта нерухомості, або ще гірше, це його недобудова, і це може статися навіть якщо забудовник сумлінний і бажає виконувати всі зобов'язання, адже можуть виникнути певні форс-мажорні обставини. Запитання до вас. Як ви вважаєте, в принципі, які можуть підстави бути до того, для того, щоб забудовник не добудував? Що може стати підставою для цього? Можете письмово, можете відповідати, піднімайте руку. Банкрутство, можливо, самої особи. Забудовника маєш на увазі. Забудовника, я маю на увазі. Так. Хто ще хоче? Ну, давайте, подумайте. Зараз війна. Що це може, як це може вплинути на забудовника? Ну, форс-мажорні обставини. Так. А які? Ну, наприклад, якщо це війна, звісно, або ж якісь регіональні випадки, наприклад, це може бути наслідки землетрусу, актуально, але не Турція. Дай Боже, щоб нас таке було. Турція. Так. Да. І, ну, взагалі, різні такі можуть бути стихійні лиха, наприклад. Так, звичайно. То хтось ще хоче сказати? Можливо, ще арешт нерухомості, який власники якої пов'язані з Російською Федерацією. Наразі, наприклад, ми знаємо скандал про Ocean Plaza. Також ми знаємо про Вадима Столера, котрий володіє Метрополіт, здається, чи якось так називається. Метрополь, здається. І от всі ці об'єкти, вони наразі, якщо я не помиляюсь, заморожені. Строїтельство другого Ocean Plaza також, по крайній мірі, кінцевим бенефіціаром, наскільки мені відомо, являється Столар, і воно також заморожене. Тобто, також це є таке. Так, все правильно, абсолютно. Ще хтось? Все, так? Да? Так, да, правильно все сказали, все вірно. Це в цілому їх можна охарактеризувати як два чинники, які залежать від забудовника і не залежать. Залежить це, коли ти береш і спеціально банкрутуєш, наприклад, дії для того, щоб не виплачувати кошти інвестору. Тобто це багато може бути. Це може бути співробітництво з владою для того, щоб створити якісь дії, що ти не можеш отримати якийсь дозвільний документ, а потім говориш інвестору, не можемо отримати, вибачте, немає ваш грошей, отримуєте те, що у вас є. Тобто ви зараз отримаєте, а ви його перепродати не можете. Тобто схем просто мільйон. Але і чинники, які не залежать від забудовника, це для нього, звичайно, найгірше. Це форс-мажор, правильно сказали, це може бути стихійне лихо. Це форс-мажор, це може бути це війна і так далі. Дуже багато чого. Багато чинників, але в цьому є, в принципі, у нас ризик. В принципі, тут ще додати до цього можна, що навіть отримання цього переліку дозвільної документації не гарантує вчасного повного будівництва, і будівництво може зупинятися з економічних чи юридичних підстав, також відсутності грошей інвестора для права продовження фінансування робіт, виявлення порушень у
проєктній документації. Тобто тут вже такий ще може фактор бути у нас влади, який не буде мати якихось гарних відносин з забудовником і почне вставляти певні палки в колеса. До цього можна зазначити ще іноземний досвід, як в країнах, наприклад, Заходу, Західної Європи, як взагалі відбувається будівництво на первинному ринку. Первинний ринок – це у нас будівництво, можна так сказати, з нуля. Вторинний ринок – це у нас вже більше квартири, всі об'єкти нерухомості, які вже збудовані і вже мають певні перепродажі. Іноземний досвід у нас говорить, що в цілому на захист інвестора існують страхові компанії, які можуть в такому випадку вони підстрахувати, така тавтологія інвестора в даному випадку якусь суму коштів, якщо станеться ситуація невиплати, незбудування, наприклад, то страхова компанія може компенсувати. Сума, яка може компенсуватися, все залежить від домовленості, договору і страхової компанії. Іншим у нас є суб'єктом, який такий може бути на захисті інвестора на заході, це банк, який надає такі от ескроу агент, які виступають банки, і один з гарантів безпечності будівництва, які також на своїх умовах сам з цього щось отримує, якісь кошти, але в той же час він допомагає інвестору захищатися даного. Так, перший блок у нас завершився. В цілому є якісь запитання, може хтось щось додати, якийсь є досвід. Це у нас спочатку такий блок загальний. Так, да, Данило, будь ласка. Так, секундочку. Зараз у мене тут написано питання. Я ще хочу... питання, так? Да? Так, хочу спитати ще до того, як лекція почалася. Ось ми знаємо всі, що у нас на чинності относительно недавно закон про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть порушені в майбутньому. Цей закон взагалі як впливав на ось цей ринок в плані захисту саме інвесторів? Данило, я тебе відразу переб'ю, і ця тема буде третім блоком йти. Так що ми за неї поговоримо обов'язково. Так. Марія, будь ласка. У мене є питання стосовно не тільки заморозки строків, скільки, наприклад, якщо застройщик, будівник просто строїть на землі, яка йому не належить, наприклад, вона в оренді у іншої людини. Потім ця людина перепродає землю, а що робити, які права мають інвестори, до кого звертатися і на якій землі це вже стоїть? Як понять, що вас потім просто не вижили, що це не ваша власність? Угу, я зрозумів. Зрозуміло питання, яка... якось так трохи. Да, є така ситуація, але потрібно розмежовувати земельна ділянка, наприклад, якщо вона на земельній ділянці є якийсь будинок, який належить одній особі, а є земельна ділянка, яка дається для забудови, а вона зазвичай дається на оренду. Вона дається переважно на праві оренди, на декілька років для будівництва. І далі така ситуація, це я кажу в розрізі будівництва, нехай буде 15 поверхів. Тобто яка ситуація? Забудовник, він бере земельну ділянку в оренду, як юридична особа. По іншому праву забудовник не може отримати земельну ділянку згідно Земельного кодексу України. Він буде брати виключення її для оренди. Цільове призначення – це буде різне, але, скажімо, нехай буде для будівництва нерухомості. Будує, договір оренди на 3 роки, забудовник побудувався за 3 роки, все, землі немає у забудовника на праві оренди, і земля, вона, так мовити, як і була раніше у комунальній власності, так і залишається в комунальній власності. І в даному випадку будинок, він просто знаходиться на комунальній власності, і вже далі, наприклад, якщо буде створено об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, то вони вже можуть оформити цю земельну ділянку під свій будинок. Виключно для ОСББ.
а може її не оформити ОСББ. Ось, це питання щодо багатоквартирного будинку. Але зазвичай, ну, є такі спори, звичайно, коли забудовник будує, а є власник земельної ділянки, який, наприклад, не давав цього права. Але зазвичай це дуже рідко такі ситуації, тому що коли я за це буду говорити далі, земельна ділянка – це, як знаєте, на столі лежить буханка хліба. І в нас вона як головна всьому. Оце аналогічно є земельна ділянка. Все будівництво, все починається з земельної ділянки. Не отримавши право на земельну ділянку, що збудувати буде дуже важко, тому що вдом включиться фактор влади, який дуже швидко може зупинити це будівництво. Так що в даному випадку це, ну, я відповідаю, це, ну, є таке питання, і це може бути тільки вирішено виключно судом. І, наприклад, власник, який бачить, що на його земельній ділянці будується багатоповерхівка, звертається до суду, і вже там вимоги можуть бути різні. Він може відразу вже попросити зупинити будівництво, наприклад. А далі вже і знести це будівництво. Але це рідко, я відповідаю зразу. Я відповів, чи ще є питання? Тебе? Ні, відповіли, дякую. Угу. Так, чат взяв кошти та втік. Так, і таке може бути. Взяв і втік, дійсно. А схем багато, кажу відразу. Ми їх не будемо вивчати, вам, ну, я думаю, таки не потрібні такі речі. Але схем дуже багато. Але вже їх менше стає набагато. Так, добре, йдемо далі. Як захищатися? Як дійсно захищатися інвестору, коли він буде вкладувати грошові кошти або вже на іншому етапі? Спочатку перед будівництвом. Перед початком інвестування слід провести дуже ретельну перевірку репутації забудовника. Дізнатися про кількість збудованого житла, скільки років він працює на ринку. Варто також звернути увагу на динаміку будівництва на майданчику, що має складати не менше як 2-3 поверхи на місяць. Перше. Щодо першого пункту. В даному випадку, хто з цим сталкувався, той розуміє, що наче дуже прості слова, але це одне із основ вибору як забудовника. Тому що якщо забудовник має нормальну, адекватну репутацію, який вже відбудував якусь ту певну кількість нерухомості, і якийсь плюс-мінус, не було якийсь резонансу щодо цього, це нормальний забудовник, яку дійсно можна інвестувати і за це не переживати. Наприклад, в моєму місті є такі забудовники, ну, я одного знаю, але я би інвестував до нього, тому що він вже збудував багато чого, і я чую, що мої знайомі, друзі також вкладали це все, і це нормально. Тобто беремо відкриті дані, вивчаємо збудоване житло, отримуємо думку, скільки працює на ринку, вивчаємо юридичну компанію, заходимо, розуміємо, який статутний капітал, коли зареєстровано. Це працює, я вам кажу одразу. Цей аналіз, він працює дуже добре. Щодо абзацу 2, першого пункту, динаміка будівництва на майданчику, це говорить про те, яка йде динаміка забудовника. В цілому це середнє, коли 2-3 поверхи на місяць. Це може бути чи скорочено, чи може чуть швидше, тому що все залежить від технології і можливості забудовника. Але в цілому це будівництво повинно йти. А якщо воно стало, то, ну, це вже є вже ризик, якийсь ризик для інвестора. Далі, перевірка документації на земельну ділянку. Як вже казав, земля всьому голова. З землі все починається. Без землі, ну, відверто скажу, якісь ненормальні люди будують. Переважно всі отримують земельну ділянку на різному праві, оренда, інше, суперфіції, сервітут і так далі. Різні можливості, але земельну ділянку потрібно отримувати на забудовника, тому що, ну, просто можуть зупинити будівництво, можуть знести те, що вже відбудував і так далі. Перевірка документації на земельну ділянку до війни дуже легко робилася, була у нас, був і є реєстр публічних даних, як публічна кадастрова карта.
дуже легко знаходиш земельну ділянку, клацаєш на неї і розумієш, чи зареєстровано право власності на земельну ділянку. Ось, все дуже просто, але це було до війни. Зараз публічна кадастрова карта обмежено працює, але не можна зараз знайти вільну чи невільну, чи перебуваючи на праві власності земельну ділянку, тому що там потрібно якісь отримати дозвіл від державної влади, щоб перевірити цю земельну ділянку. Резюмую те, що під час воєнного стану обмежили доступ до цих відкритих даних, але сподіваємося, що далі вже у нас влада буде рухатися в цьому питанні. Останній етап перед інвестуванням – це перевірка документації, дозвільної документації, зокрема отримання від забудовника підтвердження зареєстрованого права на будівництво, повідомлення про початок виконання будівельних робіт або дозвіл на їхнє виконання. До вас запитання, хто знає, чув, чи може попередню назву пам'ятає, головний орган, який у нас може контролювати будівництво в Україні. Можна вчити написати. Можете сказати. Ой, там щось архітектура і будівництво в назві, щось таке. Ні, ну логічно. Ну, таке було, просто точно не пам'ятаю, як. Так, ще дам 5 секунд. Да, Богдана написала правильно, ДІАМ. Да. ДІАМ – Державна інспекція з архітектури та будівництва, перейменований попередній орган ДАБІ – Державна архітектурно-будівельна інспекція. Здається, в 2020 році вона чи була реорганізована чи перетворена, ну щось відбулося на базі ДАБІ, стало ДІАМ стало, і щось в порівнянні з попереднім органом, щось якісь повноваження, здається, втратили, але в цілому центральний орган у сфері архітектури і будівництва. Ще за що хочу сказати? ДІАМ дуже гарно цифрувався, і багато документацій дозвільної можна зайти подивитися на сайті їх. Дуже зручно перевірити, чи отримали дозвіл на початок будівництва, чи отримували повідомлення про початок виконання будівельних робіт і так далі. Тобто веду до того, що всі ці речі можна просто перевірити в себе вдома, в офісі. Не потрібно виходити і дивитися, що там відбувається з будівництвом. Все просто, живемо в еру діджиталізації. Так. Ідемо далі. Захист через за 3 хвилини до нашої лекції побачив статтю чи інтерв'ю Давіда Арахамії. Це, хто не знає, це голова фракції політичної партії «Слуги народу», який зазначив, що інвестування неможливе без прозорої судової влади. До вас питання. Як ви вважаєте? Перше питання. Як ви вважаєте, який зв'язок між інвестуванням і судовою владою? Як ці поняття співвідносяться? Давайте так, в розрізі, ну, навіть, там, скажімо так, якось інвестування з-за кордону в український бізнес. Гарантії. Ну, не буде гарантії того, що ти можеш захистити твої права, якщо не буде відкритою, чесною судовою владою. Угу. Угу. Добре. Хто ще? Давайте, в цілому, як ви думаєте, для інвестора, ну, є ок чи не ок стан судової влади в Україні? Ну, мені здається, в будь-якому разі так, тому що якщо стан судової влади в Україні, ну, скажімо так, так собі, то при якихось порушеннях інвесторам прав, ну, інвестора, знову ж таки, чи якісь порушення взагалі, які будуть відбуватися потім, ці всі процеси, ну,
у суді вони будуть чи затягнуті, чи будуть якісь проблеми, чи це буде дуже багато часу займати. Тому, мені здається, ну, взагалі судова влада дуже важлива, тому що якщо судова влада так собі, то ці справи просто будуть йти дуже довго, і для інвестора це буде не дуже окей ситуація. Чудово, чудово сказано. Хто ще хоче зазначити? Угу. Добре, добре. Правильно, хлопці, ви прямо сьогодні самі активні зі усіх. Але інші нехай також пишуть, так що включайтеся також в цю тему. Хлопці несуть просто відповідальність за весь колектив. Дійсно, все правильно. Без суду інвестор ніяк не зайде, без прозорого суду інвестор не може зайти і вкластися в якесь будівництво, коли він не розуміє, чи захистить суд його права, чи не захистить. В даному випадку це дуже є важливо. І в першу чергу Богдана дає можливість всім іншим відповісти. Але це дійсно є дуже важливо, оскільки без судової влади дійсно нормальне, прозоро і чесно є інвестор. Він буде в великому напруженні, матиме великий ризик того, що ті кошти, які він вклав, він їх не трансформує в будівництво, в готовий продукт в виді квартири, нерухомості і так далі. Тобто без цього, ну, ніяк. В цілому вже відразу спойлер щодо суду. Стан судової влади у нас не найкращий. Головна причина, це не моя, ну, я, в мене є думка стосовно цього, але я просто говорю те, що говорять наші топ-посадовці, що говорить у нас, ну, європейські посадовці, які слідкують за нашою владою, це низький рівень довіри до судової влади. Ну, от в принципі, оце у нас так, що вже відбувається досить давно, тому в даному випадку, чому ж ми, Європейський Союз, дуже детально дивиться за нашими посадовцями, які пробують змінити судову владу. А це є досить важливо. Без суду ніякого, не може ніякого інвестування бути, не тільки будівництво, а в цілому інвестування багато в сфер нашої економіки. В цілому інвестори, які стали жертвами недобросовісних забудовників, намагаються захищати свої права в суді, але практика розгляду таких справ неоднозначна, все залежить від конкретної ситуації, обраного способу захисту. Я відразу скажу, що дуже навіть досвідчений адвокат, який спеціалізується в цій сфері, не може спрогнозувати результат якоїсь справи, тому що судова практика є дуже неоднозначною, вона крутиться, вертиться, вона змінюється. У нас, можна так сказати, є прецедентне право, яке там відносно донедавна воно у нас вже стало з переформатуванням Верховного суду. В даному випадку навіть немає єдиної позиції щодо захисту прав інвесторів. Даного кожного року можлива просто зміна. Ти, коли хочеш захистити своє право, тебе немає такої однозначної думки, як ти це будеш робити, тому що просто навіть як зовнішній вираз, як ти хочеш це змінити, маю на увазі, як ти будеш формувати позовні вимоги у позовній заяві, вони змінюються кожен раз. І ти можеш, наприклад, дві інстанції пройти, виграти дві інстанції, а касаційна інстанція в виді Верховного суду тобі просто візьме це, скасує. Так що і таке буває. В даному випадку тут багато не будемо казати, балакати, суд повинен бути, він повинен бути прозорим. І, ну, як сподіваюся, що це так і буде, і вже ми виконаємо багато вимог щодо зміни судової влади в контексті нашого питання, щоб інвестор був спокійний в тому, що він вкладе грошові кошти і він отримує свою нерухомість. Так, це у нас блок 2, він завершений, залишився блок 3. Давайте по запитанням, якщо вони у вас є, то ми вже більше поговорили про конкретні, ну, способи захисту інвестору. Хочу поділитися, якийсь є якогось досвід. Та, у мене є просто запитання стосовно захисту прав інвесторів. У разі, якщо будівництво, просто терміни не виконані.
як вони взагалі захищаються. Ну, от, наприклад, ми знаємо ситуації, коли вони, ну, згрупувались, так сказати, інвестори і разом подавали колективно до суду. Але взагалі, як ця процедура проходить і чи, можливо, ви знаєте певні ситуації, коли це доходило до діла, а не просто справа лежала, як відбувається загалом? Дякую. Так, оце питання щодо недотримання строків є одним з самих болючим для всіх. Я скажу, не тільки для інвестора, який чекає, а власне для самого забудовника. Оскільки є певні ризики, які ти не можеш спрогнозувати. І саме по собі будівництво, воно може дійсно залежати від багато речей, не тільки, які не залежать дійсно від забудовника. Це політична зміна політичної влади, це може бути економічне питання, якась девальвація валюти чи все інше. І в даному випадку інвестор, забудовник, який хоче в даному випадку заробити, а це головна ціль для нього, він розуміє, що він ті плани, які він бажав виконати, вони вже в майбутньому не здійсняться. І в даному випадку починається якесь затягування, чекання, і це як воно, в принципі, відбувається. Що в даному випадку може робити інвестор? Інвестор не повинен мовчати. Саме головне, в даному випадку інвестор повинен бути тією рушійною силою, щоб штовхати, вимагати від забудовника вчинювати дії відповідно до того договору, який він уклав. Тому що в договорі буде зазначена дата, без цієї дати, без строків неможливо. Ну, я не знаю, може це хтось так і підписував договор, але в даному випадку підписувати договір і не розуміти, коли об'єкт, в який ти клав гроші, ти не розумієш, коли це збудується. В даному випадку дуже багато питань до інвестора, який це робить, ну, зовсім не даючи, на російській мові не давая отчета самому собі, не даючи звіту, як ти це будеш робити. В даному випадку потрібно це розуміти, вимагати. Якщо, ну, але питання контролювати вже потрібно з самого початку, я скажу. І вже питання в тому, що все залежить від етапності. Якщо невеликі якісь розбіжність по строкам, це, ну, на мою думку, це дозволено, і якщо забудовник говорить, що є питання, які там, наприклад, чекає якусь поставку, якусь хтось заблокував, і там якісь судові засідання щодо розблокування, тут можна зрозуміти в цьому, хоча забудовник повинен передбачити це все. Але і таке буває. Але коли вже буває із-за якоїсь, ну, вибачте, тупих якихось дій, коли забудовник просто стоїть, нічого не робить, в даному випадку більш уже працювати потрібно більш дієво, і в даному випадку, так як забудовник – це приватна особа, яка, ну, вона, скажімо так, не залежить від кого, єдине, щоб дотримуватися норм при будівництві. В даному випадку дієвим є суд, де потрібно вже або розривати цей договір, або вимагати отримання моральної шкоди за це все, за ці дії і так далі. Скажу вам кейс, десь рік назад чув, людина вклалася в нерухомість, будівництво не завершилося, я не пам'ятаю чітко, але, можливо, там років 10 будувалося, ну, звичайно, десь заморозилося, ну, людина пішла в суд, і, я так розумію, обирала різні способи захисту свого права, але одним з них було це відшкодування матеріальної та моральної шкоди. І от, ну, людині вдалося відшкодувати всі ті ж гроші, які він вклав на той час. Це гарна практика, її можна сміло використовувати іншим забудовникам. В цілому така відповідь. Я відповів, Марія. Ой, вибач, Тамерлан. Так, дякую. Угу, дякую. Так, Данил або Марія, хто? Марія. Ну, у мене таке швидке питання. А як можна перевірити документи, потрібні документи про інвестування зараз, коли обмежені реєстри і так далі? Куди звертатися? Подавати запит до ДІАМ письмовий. І вони нададуть відповідь.
Ну, нічого, та все та ж сама процедура, вони будуть брати відомості з реєстру, але просто будуть брати в письмовому виді. Данило, да, відповів, так? Да. Так, таке питання. Якщо ось ми знаємо час ситуації, коли об'єкт з тих чи інших причин не вносить в експлуатацію, не вводять в експлуатацію, і там прийшли строки, не вводять в експлуатацію, і що тоді робити? Ось, наприклад, ну, пройшло вже там півроку, там не три місяці, а півроку вже пройшло. От мої дії як інвестора, що я повинен робити? Аналогічно, як я і казав Тамерлану, діяти, звертатися, засипати листами забудовника постійно, щомісячно, хай бере відчитується, чому порушуються строки. Якщо це запитання затягнулося, задумуватися про повернення грошових коштів. Спочатку про розірвання договору, безпосереднє звернення до забудовника, але я скажу, відсотки 95, що він не буде віддавати ці грошові кошти. Потім звернення до суду. І ще таке питання є в мене невеличке. Я пам'ятаю з другого курсу, коли ми вирішували такі задачі про нерухомість, про те, що об'єкт не вводить в експлуатацію і так далі, і тому подобне. Ми думали, ну, чому не можна, наприклад, перепродати право, наприклад, на квартиру у будівлі іншій людині. Ось там були різні дискусії, я ось помню, був такий аргумент, якийсь викладач його казав, можливо, я неправильно зрозумів, тому зараз, можливо, ви мене поправите, що на той час вважалося, що якщо об'єкт не внесли в експлуатацію, то ця квартира, вона не вважається житлом, так, і вона вважається просто набором там кирпичей і так далі. От на що те до вас скажете? Ваш лектор правильно все сказав, до реєстрації, до введення в експлуатацію. І до реєстрації права власності на об'єкт нерухомого майна по Цивільному кодексу України даний об'єкт, конкретно, наприклад, який належить особі, тому що вона там, ну, це вона ще належить забудовнику. Це є сукупність всіх будівельних матеріалів. Все правильно. Ну, це все сказано, це правильно, це пряма норма. Стаття 331 Цивільного кодексу України. Доведення в експлуатацію об'єкту вважається сукупністю будівельних матеріалів. Ну, якось таке собі, насправді. Ні, це норма. Ні, це норма. Пряма норма. Так і є. Можна ще одне запитання? Так. Стосовно, дивіться, наприклад... Давай, Іван задасть, Тамерлан, давай Іван задасть питання, а потім вже ти, тому що він вже через... А, там ще є рука? Я просто не бачу. Так, да, так. Да, я не питання. Забув. Що? Ні, я у нас одна рука Івана, хай задає питання. Була одна рука, лише. Супер. Добре, кажіть хтось. Ми знаємо ситуації, коли, наприклад, забудовник отримував право на забудову певної земельної ділянки при одній владі. Скажімо так, маючи добрі такі зв'язки з тією владою. Потім приходила інша влада, і вияснялося, що ця земельна ділянка не підлежить для забудови. Як відбувається повернення грошей інвесторам, котрі вже вложилися в це? Забудовники потім, зазвичай вони просто чи пропадають, судові ці справи, вони наче йдуть, а наче ні. Інвестори там якось бастують і так далі, але потім також просто забувають на це, тому що, ну, дуже багато часу проходить. Як взагалі відбувається повернення грошей інвесторам, коли відбувається отака от ситуація? І взагалі відбувається чи якось чи ні? Дякую. І до кого звертатися також, запитання? Дивись, в принципі, все те, що я вже це казав, ще раз повторю. В цілому практика склалася така, що якщо інвестори вклали гроші в будівництво і забудовник має ці кошти, відсотків 95 він їх не буде повертати. Ні при яких ситуаціях. Форс-мажори, не форс-мажори. Ці кошти, скоріш за все, я вам кажу, забудовник він їх вже й потратив на щось інше, на якийсь інший бізнес. Тому ну, загальна теза самого така. Способи захисту прав аналогічні, як я і зазначив.
можна спочатку звертатися до забудовника, ну, це досудовий спосіб урегулювання. Його можна використовувати, можна не використовувати. Але бувають же ситуації, що вже ж є виключення на зі справу. І дійсно забудовник може повернути кошти, але це рідко вже відбувається. Суд. Тільки через суд йти і повертати ці кошти. Але я кажу відразу. Це питання непросте. Навіть при отриманні позитивного судового рішення щодо відшкодування матеріальної шкоди, нематеріальної шкоди, вибачаюся, коштів за вкладене майно, важко, часом дуже важко виконати рішення суду, тому що державний виконавець буде виконувати судове рішення, і може така бути ситуація, коли забудовник стане дуже швидко банкротом і немає з чого ресурсу, з якого забирати ці кошти. І таке буває. Так що, ну, інвестора є можливості, як це все робити, але не завжди виходить отримати ці грошові кошти. Але не той ризик, розумієте? От в чому і теза незахищеності інвестора? Незахищеність інвестора в тому, що він дуже сильно ризикує. Забудовник набагато сильніший гравець, ніж інвестор, тому що зазвичай інвестор – це звичайна фізична особа. Забудовник – це велика юридична особа в різних організаційно-правових формах, ТОВКа і так далі. Тому ну, отака ситуація, ну, можливості для захисту прав існує. Добре, тоді інше запитання швиденько, ну, воно доволі таки коротке. Яку взагалі відповідальність тоді несе забудовник? Тому що, ну, він же ж не може пропасти просто, знаєте, як розтворіться в воздухі. В будь-якому разі інколи, ну, ми знаємо дуже багато таких випадків, коли забудовники наче як пропали, про це кажуть там місцева влада і так далі. Проте дуже часто ЗМІ, там їх бачать десь в Україні, фотографують, все окей, вони гуляють собі спокійно, але вони не притягуються до відповідальності. Так от питання, як їх взагалі, і чи можна якось притягнути до відповідальності? Можливо, ну, які органи цим займаються? Ось таке от питання. Да, ситуацій вже багато. Я думаю, питання щодо, наприклад, київських забудовників, один з самих у нас яскравих – це Столар, який там цих кримінальних проваджень щодо нього як така величезна кількість, але, як я пам'ятаю, скеровано обвинувальних актів щодо нього, я не знаю, мабуть, невелика кількість. Ну, в чому вдається отак от бути, знаєте, як змією, да, відносини з владою, відносини із правоохоронними органами, поліція, прокуратура і так далі. І це все стопить, дуже сильно стопить розслідування цих злочинів. Тому що в цілому, ну, розуміти, де злочин, а де не злочин, не важко. Тут достатньо розуміти, якщо людина не може 10 років отримати квартиру, то це злочин. Ну, це по-іншому не сказати. Цьому є, ну, знайти вину особи, директора, інших посадових осіб, юридичної особи не важко, тому що тут вбачається кримінальне правопорушення. Але я ж кажу, що у нас країна унікальна і можна дуже швидко розбагатіти і дуже швидко покинути країну нашу. Ну, це до війни було, зараз уже трішки не так це все, але ситуація ось така. Так що, на жаль, як ти сказав, ти не розумієш, як може відбуватися безкарність, а я тобі кажу отак, як я сказав. Ні, якраз таки я розумію, як це безкарність відбувається, тому що я, в принципі, розумію, ну, я також мав на увазі в тому числі Столара Вадима Михайловича, тому що я, ну, скажімо так, багато оцих от будівлей, які нібито вже є, нібито їх нема, інвестори туди вложилися, вже строки там і позакінчились, і кримінальних справ багато заведено. Проте, ну, ми всі прекрасно, ну, знаємо, хто там слідкує за новинами, він зараз знаходиться в Україні, його ніхто не випускає. Він не сидить десь за ґратами, він не сидить в слідчому ізоляторі, ніде.
У нього надалі є земельні ділянки, котрі наразі зараз забудови ще досі, вони строяться. У нього є також деякі об'єкти комерційної нерухомості, які зараз також спокійно собі функціонують. І от оці от зв'язки з владою, ну, просто, тобто виходить так, що ніяких прав немає у інвестора для того, ну, захистити якісь свої права, у нього немає ніякої можливості. От я хотів вас запитати, можливо, просто от якась чи прокуратура, я не знаю. Ну, от, можливо, якось ви можете підказати, в які двері потрібно саме стукатися, от прям, звініть, лбом, щоб хоч щось добитися, так сказати. Ну, як я розумію, то ніяк. Ну, ніяк, це правильно ти кажеш. У нас правоохоронні, в принципі, органи не змінюються, вони одні і ті ж, єдине просто з часом трішки додаються нові, але підслідність існує і, ну, зазвичай це, ну, це розслідують, ну, там залежить від посадових осіб, але, ну, зазвичай це про приватні особи, ну, це може поліція, якщо не помиляється, поліція розслідує ці питання, але, ну, я ж кажу, що це... Питання, воно стопиться, воно, ну, не рухається. Тобто, ну, прямо, ну, кажу, з ними домовляється, щоб ці судові справи, вони не розслідування не йшло, обвинувальні акти не направлялися, і все це йде роками. Ну, тобто, да, влада міняє, влада змінюється. Спочатку було гарні відносини, потім все змінилося, особливо в Києві це взагалі. Приклад найкращий, коли змінюються еліти, і з одних еліт приходять інші еліти. Ну, ну, така ситуація. Є правоохоронні органи, є прямі норми кримінального кодексу, вони порушуються. Порушуються будівельні норми, ДСТУ порушує, багато чого порушується. Але не всі отримують відповідальність за це. Добре, тоді останнє запитання стосовно цієї теми. Ну, стосовно цього запитання. Дивіться, ну, припустимо, що десь там через 5 років, будемо на це сподіватися, що хоча б так, якось ця ситуація зміниться і зрушиться з місця. У мене запитання, який час взагалі оцих от судових позовів, які інвесторів подали до суду, скільки вони взагалі там можуть функціонувати, я не знаю просто, як правильно сформулювати запитання, але я сподіваюся. Ну, я зрозумів, що ти задав питання, ти, мабуть, звертаєш, скільки воно може розглядатися раз, і яка позовна давність для захисту інвесторів. Так, правильно? Ну, загальна строк звернення до суду, строк позовної давності в цивільному судочинстві, це інвестори, якщо зазвичай у нас будуть як юридичні особи, це 3 роки. 3 роки є з моменту порушення власних прав, ти можеш звернутися для захисту своїх порушених прав. Але питання в тому, що в цілому це є триваюче правопорушення, тобто будівництво йде, і ці 3 роки вони можуть відраховуватися, поновлюватись кожним днем. Так що в даному випадку, поки ти не отримав право власності на об'єкт, ти можеш звертатися до суду і захищати свої права. А скільки суду може тривати? Я скажу, що дуже багато. У нас процесуальним кодексом встановлено строк для здійснення судового розгляду, але в цивільному судочинстві в 95% ці строки не дотримуються. І можуть виникати інші питання, як зміна судді, звільнення судді, перерозподіл нової справи на нової судді, а у разі, якщо здійснюється перерозподіл, справа слухається з самого початку. Так що ці справи можуть слухатися в цивільному судочинстві довго. Ну, скажу, скільки, ну, до 3 роки. Нехай до Верховного суду, щоб дійти, 2-3 роки, як арестовував, сказав. А господарському суді, якщо юридичні особи, суб'єктний склад, то там буде швидше набагато. 1-1.5 роки десь там. Так, все? Чи ще є запитання? Чат пустий. Все, добре, давайте останній блок. Закон щодо захисту прав інвесторів будівництва від 22-го року. Що чули про нього? Уже сьогодні говорили про нього. Чув, що права інвесторів значно поліпшилися. Угу. Знаєте, хто ініціатор? Ага. Хто?
думаю, ти відповісиш. Ну, партія «Слуга народу», саме вони дуже сильно і, ну, вони і розробили його, але дуже і лобіювали даний закон. Пару слів щодо даного закону. В цілому закон, хоч і, знаєте, говорячи про якісь останні закони, які там приймаються в Верховній Раді, їх і резонанс, і нерозуміння значення, цей закон досить є непоганий. От кажу відверто і скажу, що ну, багато кого прочитав, і також кажуть, що в цілому особливо адвокатів, ну, юристів, юридичної спільноти, досить гарний, досить непоганий закон. Ініціатор цього Олена Шуляк, ось вона її справа така. В цілому закон запроваджує низку запобіжників від шахрайства недоброчесних забудовників на ринку первинної нерухомості. Така от є цитата Олени Шуляк, яка сказала: до того моменту, коли країна почне широкомасштабне відновлення зруйнованого житла, ринок нерухомості нарешті має бути приведений до ладу. Зокрема, люди, які готові інвестувати в будівництво власної оселі, мають бути гарантовано захищені від недоброчесних забудовників. Так вона сказала. Чому вона це все сказала? І чому я з самого початку вам задав питання стану в цілому нерухомості, первинного ринку нерухомості? Він на сьогодні, в принципі, стоїть, можливо, трішки рухається. Але справа в тому, що коли в нас завершиться війна, а я сподіваюся, що це буде досить скоро, ринок нерухомості дуже сильно пожвавиться. Він стане дуже динамічним. І первинне будівництво у нас дуже гарно виросте, і запит на інвестування збільшиться суттєво. В цьому випадку і прийнято був даний закон, оскільки, ну, по їх по словам «Слуги народу», для захисту в першу чергу інвесторів. По закону скажу, що да, дійсно є багато пунктів, які дуже непогано захищають інвесторів. Давайте пройдемося по ним. Закон свіжий, як я сказав, ну, півроку, трішки більше півроку. Новел, які є в даному законі. Забудовник не зможе продавати квартири, не маючи дозвільних документів і всіх умов для добудови об'єкту. Далі, продаж неможливий, якщо кожна квартира в багатоквартирному будинку не зареєстрована як окремий об'єкт майнових прав, а зареєструвати її можливо тільки за наявності цієї дозвільної документації. Суть цих пунктів є те, що якщо ти не маєш дозвільної документації, не можеш далі продати дану квартиру. Тобто йде така перевірка, краще сказати, перевірка дозвільної документації на квартиру і в цілому на будинок. Без цього підтвердження не можна зареєструвати буде право власності. Раніше такого не було, до речі. Ніхто не перевіряв таку дозвільну документацію, щоб потім взяти і зареєструвати об'єкт нерухомості. Скажіть, будь ласка, поки не перейшли ще, там було вказано, що... Давай, підожди, давай я завершу, а ти в кінці задаш запитання. Давай. Добре? Далі, забудовник у нас має розкривати інформацію про те, скільки квартир у будинку вже продані. Досить цікавий пункт, мені він сподобався. Дійсно, оскільки раніше дізнатися, як я знаю цю інформацію, було майже неможливо, тому що забудовник не показував цю інформацію. Ну і скажу такий от просто інсайд вам. Навіть не інсайд, навіть давайте задам вам питання. В цілому, на вашу думку, коли будинок коли забудовник розпочинає сесію продажу майнових прав на квартиру, як ви думаєте, за який строк в цілому продається в середньому у нас об'єкти майнових прав, які потім трансформуються в нерухомість? В цілому. Ну, довольно швидко, в залежності від того, що ми беремо. Я думаю, в рамках полугода. Добре. Далі. Хто? Я думаю, десь рік. Угу, далі. Можете в чат писати. Так,
Катерина Гальченко написала: справедлива судова влада забезпечує прозорість і зрозумілість інвестування. Беззаперечно, лайкаю. Так, що, ніхто не відповідає? Ну, давайте вам просто приклад скажу. У нас, наприклад, у Дніпрі продавала один об'єкт нерухомості, житловий фонд, і майнові права продали за один день. Зазвичай продається це все дуже швидко. І ти, коли це купуєш, в цілому є... Це така схема, коли один, можна так сказати, той же суб'єкт просто наймає інших людей, ті купують, і це все, в принципі, одна та ж сама людина, яка вже потім, коли збудується, саме завершиться будівництво, є об'єкт нерухомості, зареєстрували право власності, і відбувається перепродаж і отримання прибутку. Це дуже швидко відбувається, просто дуже швидко, інколи ти просто не встигаєш придбати ці майнові права, маю на увазі інвестувати. Далі, закон впроваджує чіткі правила, коли інвестор має право розірвати невигідний йому договір із забудовником, наприклад, коли продавець без попередження змінює технічні характеристики квартири або ж більш ніж на 6 місяців порушує термін здачі будинку в експлуатацію. Ось така от можливість є уже в нас по закону взяти і розірвати договір. Дуже легко і дуже добре, дуже гарно, і сам по собі це умова встановлена законом. Але момент в тому, що в договорі можна прописати інше, і немає. Зазначити, що немає такої можливості розірвати договір. В даному випадку я просто не пам'ятаю чіткої норми, чи це вона імперативна, чи не є імперативною в даному законі, але за загальним правилом, якщо договор зазначає, що ти відходиш від пункту закону, то в даному випадку виконуєш більше норми договору, аніж закон в даному випадку. Тобто можеш просто змінити по-іншому ці строки, наприклад, здачі в експлуатації, можливості розірвати. Але в цілому ця можливість розірвати, вона є дуже гарна. Звичайно, тому що ти бачиш, що не виконуються строки, взяв, розірвав договір, ну і отримуєш кошти. Не отримуєш кошти, йдеш через. Так, це у нас в загальному плюси. Що у нас по ризикам закону? В законі прописаний обов'язок забудовника щодо підключення закінченого будівництва об'єкта до інженерних мереж, однак не вказані строки, що уможливлює їх затягування. Мається на увазі, що немає строків, коли забудовник може під'єднати ці всі інженерні мережі. Але іншим плюсом, до речі, є те, що в цілому є обов'язок забудовника підключати інженерні мережі, тому що до цього закону не було ніяких пунктів щодо підключення обов'язку забудовника підключувати інженерні мережі, і на фоні цього виникало дуже багато питань, тому що ти заселяєшся квартиру, а тебе немає води, і ти починаєш займатися цим питанням, хоча розраховуєш на те, що це питання вже вирішено. Далі, покупцеві надано право вимагати розірвання договору, як ми казали, але забудовнику надано право на одностороннє розірвання договору. І, тобто, що мається на увазі? Якщо інвестор у нас має право на розірвання договору, але він бере і звертається до забудовника, який погоджує це питання або не погоджує, забудовник, навпаки, має право розірвати договір із інвестором, і все. І це вважається, що договір розірваний без якоїсь згоди інвестора. Але на практиці я не знаю, чи будуть такі випадки, щоб забудовник розірвав даний договір. Далі, залишається проблема порушення строків введення в експлуатацію, які для забудовника є орієнтовними. Хоча в нас закон впроваджує більш ніж на 6 місяців порушує термін здачі будинку в експлуатації, але він є орієнтованим, не вказано чітка дата введення в експлуатацію. Але в цілому це, ну, на практиці дійсно це питання важке. І, ну, ми вже з вами говорили, що є питання, коли ти дійсно не можеш їх вирішити, і не залежить від тебе. Це питання є, наприклад, дійсно об'єктивні. Ну і от така є, це питання осталося проблемним, і це питання і не вирішила, але, ну, розуміння цього, чому так не вирішилося, є. Все.
наша тема завершена. Можна багатьом видихнути. Так, що давайте по запитанням. Влад, давай, запитуй. Я хотів запитати, у вас там, де були пункти цього закону нового, можете, будь ласка, відкрити перший пункт? Так, тут зазначено, що забудовник не зможе продавати квартири, поки він не має дозвільних документів і всіх умов для добудови. А що саме значить всі умови для добудови об'єкта? Продавати квартири, не маючи дозвільних документів і всіх умов для добудови. Я думаю, що це мається на увазі містобудівні умови. Всі умови мається на увазі містобудівні умови. Перед будівництвом ти забудовник отримує містобудівні умови у влади. Але тут і може бути інше питання щодо всіх умов. Виконання мається умов, тобто умов – це чинники, за допомогою яких відбувається будівництво. Тобто це і дозвільна документація, і отримання земельної ділянки, і так далі. Тобто це таке узагальнене питання отримання всіх умов. І у випадку, коли існують ризики про, там, де ризики відділи, там про одностороннє розірвання договору з точки зору забудовника, чи в такому разі при розірванні там є механізми, якісь відшкодування інвесторам? Мається ж на увазі, коли відбувається розірвання договору, то звичайно ж і це і відбувається передача грошових коштів назад, тобто скільки вкладено, скільки повертається. Я не пам'ятаю чітко, чи там є механізм, але якщо його і немає, звертаємося до суду і повертаємо ці грошові кошти. Але в цілому дух цього закону, цього пункту конкретно розриваєш договір, повертаєш грошові кошти. Все, дякую. Будь ласка. Влада, будь ласка. Я хотіла запитати, чи чули ви про протестів ЯР? Як ви ставитеся до того, що історичну зелену зону хотіли забудувати, і наскільки це правильно, що змінили цільове призначення, зробивши її територією для житлової забудови? Влада, вибачаюсь, не відповім на це запитання. Я не житель міста Києва. Я чув про це, але правову оцінку не надавав цього. Так що, вибачають. Не можу, бо не знаю. Добре, дякую. Чат, так. Дякую. Дякую, дуже цікаво. Так, Данило, будь ласка. Так, таке питання. Ось у зв'язку з тим, що у нас військовий час. Взагалі, які є ризики того, що договір можуть прийняти недійсним по статті 233 цивільного кодексу? Визнати недійсним що? Договір між тим, хто інвестує, і забудовником. У зв'язку з тим, що військовий стан? Так. І чи є практика про це, можливо, вже якась? А що у нас 233 стаття? Я зараз не відкрию, тому що я знімаю цей, в мене інтернет поганий. Своїми словами просто. Так. Там вже, якщо, наприклад, я звичайним прикладом приведу. Якщо якійсь бабусі треба гроші, і бабуся продала квартиру, то ця бабуся зможе вернути цю квартиру, якщо докаже, що вона була у поганому стані в той час, що їй потрібні були гроші, що ось ця норма. Я зрозумів зараз. Зрозуміло, так? Так. Правові наслідки правового чину, які вчинені під впливом тяжкої обставини, і ти маєш на увазі в контексті військового стану? Так. Ні, тут ця стаття розуміється як тяжка обставина. Це коли, наприклад, знаєш, ти є якась хвороба, наприклад, якогось родича, і ти надаєш всі кошти, які в тебе є, продаєш щось, ти робиш це на невигідних умовах, коли, наприклад, об'єкт коштує там 100 тисяч доларів, а ти там вкладаєш, знаєш, а об'єкт коштує вже, знаєш, 200, наприклад, ти зрозумів?
Тобто тут трошки невідповідність. Тут військовий стан не може бути чинником і посилання в контексті 203 статті. Це трішки інше. Вплив тяжкої обставини – це не військовий стан, це стан форс-мажору, можна його прирівнювати, але це не вплив тяжкої обставини, різні речі. Це навряд чи ти можеш визнати недійсним договір на підставі впливу тяжкої обставини. Ти інвестуєш. Інвестування – це саме по собі ризик. Ти ризикуєш. Так, тебе є, та в твої права плюс-мінус вони захищені, але тут трішки інше. Відповів? Чи не зрозумів? Він завис, напевно. Ну, ну давай, запитуй. Але я чув, що на вторинному ринку це ж таки є практика по тому, Тамерлан, задавай. В мене питання. Ось 28 лютого було видано рішення Торгово-промислової палати, і, ну, по суті, це рішення, яке визначає форс-мажорні обставини. Так. Я просто знаю, що воно досить таке неоднозначне за своєю сутністю, а може ви знаєте про судову практику, що, ну, так би мовити, про канала, посилання на це рішення, тому що я бачив багато таких прецедентів, коли, ну, просто або відмовляли, або ще щось. Через те, що це просто таке видання такого роду рішень не передбачено законом. Але то вже я в дєбрі поліз і, можливо... Ну, я зрозумів, що ти маєш на увазі посилання на форс-мажор, на що там, здається, довідка, яка там поширена на всі суб'єкти від торгово-промислової палати. Це питання вже, знаєш, вже пройшло, і всі, і це зовсім не панацея, і суди вже звертали увагу на це, що ця справка є просто загальною, і в даному випадку в конкретних обставинах потрібно доводити там питання порушення твого права, доводити іншими доказами. І дана справка, посилання на оцю довідку, вона не є панацеєю у вирішенні даного питання. Так що робити якийсь, знаєш, його цю довідку як ключовим доказом неможливо. Її можна додати, але дуже слабенько буде, дуже слабенько конкретно як сила цього доказу. Це те, що я хотів почути. Дякую. Можна, будь ласка, ще одне запитання? Запитання, от зараз ми знаходимося в умовах воєнного стану. І от, наприклад, уявимо собі ситуацію, що от є забудовник, і ракета влучає просто у місце забудови. Деякі, ну, забудова майже була вже добудована. І деякі інвестори вже купили там квартиру. Що робити забудовнику, що робити інвесторам у такому випадку взагалі? У першу чергу, забудовник несе відповідальність за це все, і він ризикує, будуючи це все. Порядок компенсації руйнування забудовнику, здається, його немає. В кого можна теоретично запитати ці кошти? Наприклад, у міської ради. Але, ну, я не бачу правового якогось підґрунтя звертатися щодо отримання коштів від міської ради. Дуже важко витребувати ці кошти в тій сфері, де є приватні кошти, і ти сам вклав ці кошти, відбулася ракетна атака, там, наприклад, згоріло твоє будівництво. Ну, витребувати в міської ради, ну, не дуже буде адекватно і немає правового підґрунтя. Єдине, можна там і за допомогою певних міжнародних судів звернутися в даному випадку. Так, можливо, але якщо буде практика і якщо буде прецеденти цього всього, то можна дійсно звернутися. Щодо інвестора, аналогічно. Ну, в даному випадку просто інвестор може і вимагати ці кошти у забудовника. Але забудовник, звичайно, тут в даному випадку, ну, він тут до чого, що він уже щось збудував, він вже потратив кошти на будівельні матеріали, на певні технології, і тут ракетою повністю руйнують будівництво. Також може в даному випадку забудовник посилатися на форс-мажор. Відбувся ракетний удар, і в даному випадку не підлягає повернення кошти інвестору.
От так от. От тут от форс-мажор буде дійсно працювати. Ну що, ще є питання? Якщо у нас ніяких питань немає, тоді в мене є невеличке прохання до вас. Чи могли б ви нам надати презентацію? Це дуже просять учасники в інстаграм скинути. Звичайно, звичайно. Да, так, презентація буде, я вам скину все це. Тоді ми вам дуже дякуємо. Ви детально розповіли нам про інвестиції. Дякую вам, що запросили. Дякую вам за увагу, за вашу активність. Дякуємо дуже. До побачення. Все добре. І нехай щастить. Будемо чекати ще з вами лекцію. Дякую, до побачення. До побачення. Дякую, до побачення.